Шербіч Вичині нагадує вам, що сьогодні в палаці Шевченка для вас співає заслужений артист України Ростислав Пушина. За хвилинку дві артисти будуть біля нас, ви будете мати чудову нагоду поспілкуватись, отримати автограф і послухати з концертної програми у їх виконанні Ростислав Пушина. Підходьте, будь ласка, поближче за хвилинку дві Ростислав Пушина та Юрій Євтушенко. Будуть тут біля нас. Пушину та Юрія Євтушенка. Ростислав Пушина, віртуоз акордеоніст Юрій Євтушенко сьогодні в палаці Шевченка в 19:00. Запрошую вас. Підходьте поближче, зараз будете мати чудову нагоду послухати Ростислава Пушина тут для нас у півеки. Четвертого Ірина Федишин. 30 грудня на свою концертну програму запрошує переможець телепроекту «X-Factor» Віктор Романченко. 2 січня гостює заслужений артист України Михайло Грицкан. 3 гостює народний артист України Віктор Павлік. Хочеться затишку у Я нагадую вам, що в палаці Шевченка сьогодні чудова концертна програма «Заслужений артист України» співає композитор Ростислав Пушина. Підходьте, будь ласка, поближче, за хвилинку ви будете мати чудову нагоду послухати рекламу Ростислава Пушини та Юрія Євтушенка.